День добрый! Як мой видок вам дзісі? Мислите теж, то жарт? Алло, Олександр! Слыхаш? Там че? Дійсно, аудиція бенде з моїм колегою, дзеннікажем з Англії. Артур Вітак теж бенде обецний. І от вимусив мене дійсно на розмову о плуцах. Ну і я зараз свічу плуца. Як ти мислиш, добре чи ні? Слышиш мене, Олександр? Так, слышу. Як ти там? Я тебя слышу. Ты меня видишь, да? Так, але. Я слышу тебя, але ты типа мне с дужим опущением слышишь. Ну, а ты видишь меня или нет? Я тебя видя, видя, что ну, заложилась бардзо, бардзо тварзову маску. Ну, то добре, я свечу плуца. То свечение для оздоровления плуц. А ты что мыслял? А, видишь? Сейчас трошечки поразмовляем на этот темат. Что ты там голосуешь? Также здесь мы хотели поразмовлять с Артуром на темат хвороб плуц и тех свечениях, которые чеба робить, чтобы не хворовать и жить венцей. Мое призначение, можно поведеть, распрацовка метод, которые умозливают людям венцей жить и быть здоровыми. Также я мысль уже хворобы плуц и вагули плуца то наиважнейший темат, которым треба порушить теж, бо люди не зауважают о цеходе и вагули не возвращают увагу на плуца. Артур, что тебе там халвасуя? Тут шистка слыхать в шистким. Алло. Czy będzie dobrze tak przez WhatsApp rozmawiać, bo mi tutaj strasznie zakłóca. Zaczekaj chwilę, ja potrzebuję coś zrobić. No dobrze, dobrze, ty tam coś rób. No, a my pokoli rozmawiają. Później dajesz, będziesz wydawał swoje pytanie, które ty przygotował już przez cały miesiąc. Dokładnie, dobrze, dobrze. Kontynuuj, ja zaraz się włączę. Dobrze, dobrze. Także ja обсервовал дуже речей, при которых люди фактически умирают. Причины этих смертей, великость день, на день десейший, мовит, что это проблемы с сердцем. На самой справе я лечу, что это неправда. Зачимание працы сердца великости ситуации есть зачимание отдыха, зачимание до стемпу тлена в крев. И с того поводуется такое проблемы уж далее с сердцем. Как уникнуть того, чтобы сердце працевало добре и плуца працевали? Есть проблемы у людей, которые имеют надвагу, которые бают дуже бжух и препона, которые фактично делать для того, чтобы плуца отдыхали, в той ситуации препона не працует, бжух не працует, и дуже людей, даже мои коллеги есть, которые в ночи отдыхают с маской, которая додает им тлена. Ну, я лечу, что это недобре, маска еще венцей лени организм и дає проблеми додаткові, і чоловік, якщо спробував ту маску, то уж без маски і уж спати не може. Так же, що можна зробити для того, щоб посвідчити і плуці, щоб лепіше працювали?
Коли чоловік лежить в шпиталю по операціях якихось на плуца, йому дають такі ножинці, які спеціально зроблені, наприклад, рурка, в такий поємник, і там вода, і він дмухає, і такі йде бурвельки. Звикла бутелька і звикла рурка теж можна застемпити ті речі, щоб поширити плуца, і щоб тлен венцей доставав. То роблять як по операції. Ті, хто зле віддихає, таке свічення є знане і дуже добре. І лічу, що воно теж підшемне. Я радую ще своїм всім пацієнтам надзмухати балоніки. І даю фактично їм таку можливість, навіть балоніки даю в академії тим, хто приїжджає, щоб вони свічили плуца. Хто їх ті балоніки надзмухав і вижуців, а ніхтори, згодні з приписами нашими, надзмухає там 10, 20 чи 10 разів, надзмухав, спустив, то теж дуже моцно розпрацьовує працю плуц. Я на то не велі мулю на той темат, але від того залежить фактично довгість чоловіка, довгість життя його і якість його життя, бо без тлена організм не велі працює добре, як чим. Забачте на себе, як ви віддихаєте, то фактично ви віддихаєте тільки гурними частинами плуц. Самі плуца в цілості не працюють, і тлен організм не достає так, як чим в агулі. Даже при нормальном здоровье, при нормальном житті человека бракує тлен. Ножонды не достають, камурки не достають тлена, по волі там ні то вони живуть, ні то не живуть, бо без тлена камурки жити не можуть. Що в тій ситуації треба робити? Свічить. Перше, ви мислите, що треба пити таблетки, там, суплементи, там, щось їсти, поважно дієти вживати. Ні, свічить. То свечение, которое я показал на початку, то свечение с такими войсковыми масками, их дуже ружных радзаю, то нема значения. В чем сенс того свечения? То еще наиважнейшее свечение, которое я вымыслил для того, чтобы человек дуже жив, здоровше был. В чем ты сенс того свечения? Коли ви свечите, надзмухаете балоники, берете рурку с водой и дзмухаете, ви набираєте і робите таке тиснення, то дуже добре для плуц, дуже добре, ви дзьмухаєте. Але то на віддих, щоб ви випустили повітря, свічення на випускання повітря. А чоловік перестає віддихати і перестає фактично жити, і умирає з того поводу, що він не втягає в себе повітря. І він перестає додавати собі тлен в плуца. Вижутить повітря з плуц, то єдна добра річ, але треба його достати в плуца. І щоб ті місні у нас, бжуха, шепони, щоб все працювало добре, треба зробити якийсь такі проблеми в організмі, щоб він то робив і свічив. Як можна то робити? Ну, дуже добре, наприклад, бігати, там, свічення робити, пливати, то теж дуже добре. Ну, на біжні десь там побігати. Але що є ще? Ну, я вимислю вже... Повідь, Олександр, як довго в тій масці треба ходити? Ну, залежить від чоловіка, або він може і хоче. Ніч не можна на силу, бо то теж таке моцне свічення, ні венцей, ні мній, як звикле свічення на той біжні в спорті, де ви побачите, що то дає таке дуже напінці, то дуже висілок такі. Коли ви віддихаєте в маскі, в чим сенс? Ви віддихаєте через фільтр, і той фільтр зачимує вам то, що ви можете втягнути повітря вольні, як ви віддихаєте зараз, як ми розмовляємо, наприклад. Розумієте? Вам треба то втягати повітря, і то, як ви втягаєте з таким висілком, то втеди
працюють в місці, яких чоловік навіть не подозріває, що у нього є. Зрозуміли, ні? Так же я лічу, що маски військові, вони ж продаються дуже тані, бо їх всіх крадуть з війська, коли вони вже втратили термін важності, і поволі там ж продають. Ну то покупці в родину там одну-дві маски, вони різних виміров там є. І свічці часами. Є ще дуже добре то свічення, не увіжиться для чого. От храпання. Чоловік, який вживає цієї маски, вже було справдзоно, коли я давав такі свічення, у мене в осродку навіть часами я давав пацієнтам свої маски, купував і давав, ну то, пусть я не мовили, курче, храпання пристає або зміншається вагоня. Це є храпання? То знову зачимання віддиху. Ви розумієте, ні? Чоловік не може втягнути повітря, і він так і храпає, розумієте, ні? І він якби обудзається в ту минуту, коли він храпає, то зачимання віддиха. То дуже небезпечно жечь теж. І то свічення, я лічу, єдине, просто, скутечно, нема мови о тим, щоб таким простими жечами не вживати і не улатвити собі життя і здоров'я. Розумієте, ні? Що ти мислиш? Чи свічення м'язні, так? То свічення м'язні для того, щоб віддихати, то свічення плуц, то, ну, фактично для того, щоб чоловік доставав венцей повітря і щоб то профілактика смерті, можна повідати, і профілактика здоров'я і цілого організму, бо без тлена цілий організм не може жити. Ну і плуці сам особливо. Ну так, ну венцей тлену тоді організм може прийняти, так? Ну так, як ти свідчиш, то чим обов'язково. Більшість людей, оздоровителів, навіть цілий час мовить о тим, щоб добре віддихати, щоб такий моцний віддих був, щоб так втягали в себе цілий час віддихати моцно, бжухом так треба віддихати. Ну і жадко хто то робить, бо ну, чоловік жиє як жиє, і ніхто не звертає на то увагу, на ті проблеми, які є з тими жечами. Але свічить можна, я ж мовлю, ну покупили маску, сидіть, оглядаєте телевізор, ну і сидіть, оглядаєте, і на честь не свічте. Ну, там в телевізорі ніхто не застрашиться того відока, як ти, ви побачили на початку земно. Ну кажи, ти сусід, що завтра побачиш? Ну, сусід ніце, як жона прийде і побачить в маски, то помислиш, що такий пристемп або отвороті, мужу в руці, а жона сіді в маски військової. Так же добре поінформувати на початку, що ще буде робити, щоб не було заскочення. Так, за вас достане, ну що, хтось там з родини. Так. Да. Так же, видиш, я не буду дійсно мовлю дуже о тих проблемах здравотних, які можна щось направляти іншими методами. Я тільки хотів звернути увагу на те, щоб чоловік жив здоровший і фактично нема шансів на оздоровлення з кожної хвороби без подавання доброї ілості тлена в організм. Ви зрозуміли, ні? Для того я цілий час даю своїм пацієнтам такі поради з тими масками і даю поради з тими балоніками, які ми даємо комплектово в тих ну, зашитах, можна повідати, в тим комплекті, які ми даємо всім, хто приїжджає до нас до осродка. Так же то якби смішно... Як правильно віддихати повинно ще, бо мовиш, щоб віддихати брюхом, чи шепоном. Так, шепоном, щоб бжух сам учасничив, цілий місць бжуха, щоб учасничили в віддихі. То треба. Барза дуже тратить, щоб провідлово віддихати. То треба бжухом віддихати, а не плуцами. А що ще, як чоловік віддихає плуцами? Ну, то... Зруша клаткам пірщевом, а не бжухом.
Ну, втеди учасничать тільки гурні ченці плуц, а саме найважніше – то дольні. І вони венцей відбирають тлена з повітря. Але як виконуєш то ćwiczenie teraz в цій масці, то маємо так właśnie oddychać, czyli brzuchem nie napężać płuca. Так, то już учасничать. Хто убіже маску і побачить, як то віддихається через цей фільтр в тій масці, то він побачить, що то такий дуже висілок, в якому учасничить акурат бжух. І я порадив всім кабетам, які уродили дітка, на початку по уродженню посвічить в тих таких масках для того, щоб нормалізувати цей віддих і щоб плуца працювали провідлово. То... Ale czemu kobiety po porodzie? Co się dzieje? Dlaczego tak? Ну, я ж мовлю, коли дитина є в брюху, і воно дуже, там нема шансу вже віддихати брюхом, бо там дитина. Ну так, так. І функції м'язні зникають. А є ще проблема в чим? Камурка, вона виконує свою функцію. Для чого так? Я ще притлумачу вам. Камурка, кожна камурка виконує якусь функцію. Функцію камурки плуц виконує, щоб відбирати, наприклад, тлен, там є ще вели різних функцій. Камурка м'язні виконує якусь функцію, щоб чоловік мог рушити тілом, мог рушити м'язнями, там, обрацатися, розумієш, ні? І в чим є проблема? Я займуюся регенерацією, трошечки вів на тенвенції, як інні, і камурка, наприклад, м'язні регенерує це 2 місяці. Це 2 місяці, а кабета в цьому же, наприклад, 9 місяців. Ну, нехай там 4 місяці, і вже дитина там перешкоджає брюхом віддихати. Якщо 4 місяці дитина перешкоджає віддихати з брюхом, з учасницем брюха, то можеш зрозуміти, що камурки, які уродились 2 рази вже, при такой ситуации, и они не высвечили функции, которые им потребно робить. И они уродились, эти камурки, але функцию не высвечили. А чтобы высвечить, то чтобы же рушить полюшком тем, чтобы каждая камурка того полюшка, чтобы она, каждая камурка была подлачена до уклада нервового, чтобы мозг разумел, что сделать, подать пронт до этой камурки, чтобы так рушить, разумеешь, не? Чтобы целый программ высвечить в голове, который будет подавать злицение на те рухи. Так само, а если кабета в том же было, ну, то она заникли те функции, і нові уродзоні камурки, які кілька разів уродилися без тих функцій поланчення з мозгом, ну то треба спеціально свідчити, щоб поновні то зробити, розумієш, ні? Чи то занік м'язні? Так, то фактично занік м'язні з поводу брака функцій. Розумієш, ні? Неужиткували м'язні, попросту. Так, неужиткували, не можна було то робити, і вони занікають, і нові м'язні, які є, вони фактично не розпрацьовані, їх треба висвічити, ну. Чи або балоніки, або маска? Я лічу, що балоніки дають одну функцію, а маска – другу. Як ти спробуєш балоніки і маску, ти забачиш різницю. Так же можна балоніки або бутелька з водою через рурку, яку-кольвік там воду, то теж добре. Рурка з водою – то перший ступінь, можна повідати, таких свічень. Великий ступінь свічень – то ж балоніки. А друга ситуація з тією маскою, щоб то свідчити так, як треба, щоб то зрутити ті функції. І то теж зруцяє функції, але маска зруцяє вінцей. Ну, то вручає. А повідь ще, як вдихаємо повітря, то вдихаємо носом, а видихаємо устами, так? Ну, теоретично так повинно бути, а практично, то ж як хто призвичаєвся, теоретично, щоб мені бактерії, можна повідати, трафляла до організму, а нос єсть
додатково, можна повідати, фільтрами, які зачимують ось якісь нечистості, ну, то повинно так бути. Але в різних ситуаціях, ну, різні буває. Ну, найважніше, щоб віддихати глибоко, щоб чоловік віддихав цілими плуцями, а не тільки гурними частинами, яких мені і тих комур, які відбирають тлен. А то, де мешкали, має якийсь вплив? Na przykład ktoś mieszka w górach, wysoko, tam jest inne powietrze. Nie, no, czyste powietrze to dobrze. W Anglii tam, ja myślę, że wilgotne powietrze to też nie bardzo dobrze, bo wilgoć daje swoje problemy. Także... A tu jest angielska pogoda, wiesz, jaka angielska pogoda. Wiem, wiem, jaka angielska pogoda. W wielu miejscach takie. Ja był jeszcze gorzej w czas, kiedy szedł duże tam deszcze byli w Indiach, to katastrofa, gorąca, вільготь, то фактично віддихати не можеш. Ти дишиш, а тлінь не достає, бо то вільготно всістка. Ну, і при гарончим повітрі вільготь не ма тлена. Ну, то Польська як ще працює? На місці є в міре чи добре? Ні, в Польщі добре. Я лічу, Польська є краєм добрим для плуц і повім, що не велі проблем в Польщі мають з плуцами в порівнянні з інших краєв, як в інших краях. Ну. Ну то чи треба закупити ці маски і собі чинити щоденно? Так, видиш, до реклами маскам дав, утро масок вже не буде в інтернеті. Хіба тільки війська вже за запаси свої там забачить термін важності. Я купував маски, повім тобі, навіть от для свободіць, 74-й рік. Вони були новітки і повім тобі, як бицем вчора випродуковані. Даже... Пластик, бо то тварево штучне, пластик, так? Ні-ні-ні, то натуральна гума, навіть здивований був, то натуральна гума, і фільтр там, навіть був такий, як відвіраєш там накрętки ти, навіть відочно там зроблений такий вакуум, що аж так, ну, чувач же, чуть же, щось там даже трафило, якого повітря для того фільтру. Вони не псуються, ті фільтри в цілості, бо вони з Венгрії. А Венгрія лежить в землі тисяча мільярд, мільйони мільярд. Так же, ті маски, ежели вона, ну, можна повідати, не запсута і не ушкодзона, то вони можуть уживатися в цьому велі-велі рази і велікротні, і также не ма значення термін важності їх і рок продукції. Ходить о сам механізм, о то ході, що треба віддихати власне через цей фільтр. Так, то то треба вживати міцно пут, щоб застати повітря і видихати. Ну, видиш, ежели ти віддихаєш сам по собі, так якби штучки робиш такі проблеми, щоб віддихати. Ну, ну не, я не мог вимислити, щось такого, или спробовал поведеть, як то зробити. Даже не могу поведеть, як можна зробити без маски, наприклад, такі, такое свечення. Ну, ну, не воно. Ну, як ви, хто поспробує? Ми йдемо на сьогодні і підносимо тяжар, щоб зміцнити м'язи, так? Тобто, ми мусимо якийсь тяжар взяти до руки. Так само тут на пуца є власне то... Ну, так, тако саме, як ви хочете, щоб м'язні ренки ног були добрими, то свічите. А хто свічить плуца? Ніхто. Ну, ніхто. А то найважніше, даже тих м'язні, які там на ногах або на пупі. Ну. Так само oczy, ćwiczenie na oczy, tak samo. Normalnie się ich nie... Patrzy się w telewizor, tak? I... Телевизор, комп'ютер, один пункт, і пізні місні не працюють. Як чесні, чоловік свічу, ходив, шедзе. Ну то так. А зараз, забач, їде в автобусі, пшит собом, в метро пшит собом, телефон, сиди вдома, альбо телефон, альбо телевизор, альбо комп'ютер, в один пункт, ну, свічить чеба очі так само. Ну, ну не свічить, то катастрофа. Ну і добре, як заложиш маску,
маски, то nie możesz oglądać telewizora i używać telefonu. Ну, ты теоретично их заложишь, для чего не можешь? Можешь, и слыхать все, и видеть на это. Я говорю, в смысле, что можно тогда отпочнуть от телевизора и от телефона. Не, ну, если привычаешься, то можно глядать и через маску, что там, ну. Ну, то файно, ну, добре, ну. Ну, то порушили таки один тематик, который я довго хотів, довгий час хотів порушити, бо дуже моїх пацієнтів приїжджають до нас, або як я їм там мовлю, що то треба робити, вони так бачать мені, як на дурня, розумієш, ні? Ну, власне, без витлумачення, то не відомо, о що ході, ну, це він тут маски показує, ten чоловік, так? Да. А то є просте, а як дуже важливе. Да. Я ж мовлю, я вели речей таких уживав, вели речей спробовав, а лепшого темата не знали. И темат от храпання, повім тобі, же храпання є, ну, около 60% людей. Тоже. Да. Ну что, надеюсь, скончим, нема питань вінцей. Na płuca, a co z tymi ziołami, bo jeszcze też stosujesz zioła na płuca, na oczyszczanie płuc. No to zioła oman, dzika róża i faktycznie bardzo dobre działa. Nie należałoby zastosować równocześnie z tym, właśnie z ćwiczeniami, to również oczyścić płuca z tych wszystkich tam toksyn. Ну, я тебе повім так, дуже людям раджу, а що з того? Ну, і ксьонечки у нього писано. А, можу показати, ж почекай, почекай. О. Część. Tak, to druga część. Część książki. Już po rosyjsku jest wydrukowana, także kto chce może zamówić po rosyjsku, po polsku, bo druga część będzie no, może w ciągu paru tygodni też wydrukowana. Także kto chce pokupić, to książka, której ja zdradzaju swoje tajemnicy. Jeszcze co? На стороні буде до куплення, вже недовго, так? Так, так. То вже російська повинна бути, або вкрутці там буде, а польська теж за пару тижнів буде. Я повім так, що я там зрадзаю таємниці і свою методу, і то не буде коштувало тані, бо відзі коштують дуже дуже. І так же я хотів би, щоб мої ксьонечки були не для того, чтобы потельню на ней ставить, а для того, чтобы были предпочтительны для здоровья людям. Ну так, ну. Как ксёнь коштует, то человек тогда дба и шанует. Ну, я тебе повім, что мало людей до того часу, как что-то выщели, дбают о своем здоровье. До меня приезжают люди, ну, і які самі мовлять, що вони ніц не робили на темат здоров'я профілактичні. І коли щеляє їх хвороба, но втеді тільки роблять щось профілактичне. І профілактика, то такий темат, о котором чоловік ну, не хоче навіть мислити. Мислить, що він зроблений з железа і буде працювати як самоход. Ну, але самоход теж на злом йде. No. Nie trzeba czekać na efekty złego trybu życia, nie? A to jednak później przychodzi. Tak, no, najważniejsze to oczyszczanie organizmu trzeba robić i to takie prace, to bardzo zwykłe, to co ja wam proponuję. Jak wy zauważycie, ja nie proponuję wam żadnych suplementów.
Я не пропоную вам нічого, що може вам зашкодити. Якби я пропоную тільки то, що ви можете фактично зробити вдома. Що цікаво, ви не увіжите, але я не даю навіть консультації нікому. Не хочу через інтернет. Дуже людей хотіли б, щоб я їх оздоровляв через інтернет. Пишуть мені цілий час і мовлять, намовляють. Ну, є люди, які це роблять, я лічу вже на відлегласті комусь давати консультацію, то може навіть пристемство є. Бо як ти не бачиш чоловіка, як ти не бачиш докладні проблеми, можна тільки подейживати, а кожен проблем зі здоров'ям зв'язаний з вели причинами. І та метода, яку я розпрацював, то несамовіта річ, що вона діляє на всі хвороби. Ми не лечимо якусь хворобу, вона метода оздоровляє цілий організм. Цілий. І організм сам вальчить пізній з тими проблемами, які в нім є. Але щоб так стало, то треба дбати о своєму здоров'ю, не тільки приїхати на турнус, а дбати. Цілий час щось робити. Профілактичний. Систем імунологічний, чи відпорностьового організму, так? Так, треба узмоцнити систем відпорностьового, ну і жмулю. Кожний дробязк, кожна жеч, як я вам зараз повідав о плуцах і о тих свіченнях, ну то теж треба робити, ну. Якщо ви хочете бути здоровими, ну, крок по кроку я вам показую то, що ми робимо у себе в осродку, і для чого то є, ну. Бо ніхто мислять, що то, а, приїхали там, побавились і конець. А на самій справі то ті дроб'язки, о яких ви там запознались, там лежать в зашиті ті балоніки. Ну, хто надзьмухає, хто сміється над тим, хто дітям привозить, внукам. Розумієте, ні? Ну, повідали же, то треба надзьмухати. А для чого? Ну, не всім витлумачиш того. Для того я роблю такі награння, щоб люди самі дбали о собі. Ну. Так, ну, то є дуже багато тих всіх метод там у тебе в ошрідку, і направді потрібно трохи часу, щоб з тим ще запознати і зрозуміти, для чого і потрібно. Ну, бачиш, ти у мене ілі рази був. Ну, вже спору рази. Ну, спору рази. А на тем темат маски ти так і не видів до кінця, так? Тей маски не мав приємності, ні. Ну, бачиш. А я пам'ятаю, що маски при твоїй обіцянці висіли там на... і були доступні, так чи ні? Чи не видів їх? Не видів, ні. Ти не видів? Неможливо. Вони довгий час були... Може, відділа, але зараз собі не припоминав докладно. Ну, мовлю, бо тиле є з тих ручних там забігів і тих терапій, що чоловік, ну, не агарне всього за кожним разом. Ну, бачиш, ну. Також є такі речі, такі прості і достępні, кожному достępні, то не треба мовити. А хто має проблеми з плуцами, то вагулі. Я зараз мовлю о профілактиці. А ви помислите, що кожному, то, хто хворує, то, звісно, треба вживати. Сильна альтернатива, пусть до лікаря, лікар пише якісь лекарства, інші якісь środки, які так направді тільки залечають. Хто має проблеми з плуцами, хто має проблеми з серцем, хто має проблеми з нажондами, взагалі з кожною хворобою, то тлен повинен бути в організмі. В максимальній ілості, а не в мінімальній, ну, розумієш, ні? А люди собі допомагають, не шипіючи воду утлененою, мовлячи, що там є більше тлену, тих атомів тлену, і то просто допомагає. Ну, то бздура. Я твоє знання знав на те тему, але мовлячи, що так ніхто пиє воду утлененою, щоб того більше тлену мати. Ну, воду утлененою, то в моїм поєнці, то дуже моцна отруцізна. Так що, якщо називають утлененою, то не означає, то ж там є тлен, то в агулі. Там нема тої функції, щоб дотляняти організм і додавання до сродка, то не означає, що в агулі тлен вклоняється тільки в плуцах, а не через пупу, можна повісити. Мені смішно таке поєнце, ну що зробиш, але ніхто не програмують
дуже бізнес з тими водовикидами. В інтернеті є стільки інформації, люди слухають, ну і ще на потираємо. Я повім тобі, що коли приходиш навіть в Росії на в аптеку, бачиш, хтось там біже, одне опакування, два, тому ведь у нас тільки одне опакування, а води утлінені, цілі картони стоїть, і ніхтори біжуть по 10, по 20 і цілий час сом. Ну, розумієш, ні? Піють воду ту утлінену теж. Ну, так же, програм дзяла, реклама дзяла і конець. А що з того бенді пузній? Так, і от зарекламував, а пузній що з того. Ну, замість того, щоб дати якісь сродки нітруйонці, а нормальні, ой, то той ще й добрий. Але дезінфекція, яка забіяє вшистка, так, на рани вшистка. Якщо ти даєш до сродка, ти пам'ятаєш, що у тебе не бенді мікрофлори, у тебе не бенді бактерій, ні добрих, ні злих, ніяких, ти забієш вшистка. А без бактерій нема вітамінів групи Б, які повинні бути цілий час в організмі. Ну то такі бздури, я ж мовлю, ну то можна раз на життю щось ужити, щоб там десь щось забити, ну відома справа. Але не піти, то не давати дожильно, то катастрофа, я ж мовлю. Я як бачу на тих людей, які то вживають, то страшно. Перше страшно, що люди роблять з собою. Просто натуральні, прості методи сам завжди скутечні. Ну, видиш, ну як можна шпридати, послухай мені уважно, як можна шпридати свічення плюс? І чим можна то застемпити? Ну, от поспомислі. Чим? Якою таблеткою можна застемпити свічення плюс? Повідь мені, ну. Так, хто буде платив рекламу за рекламу, щоб рекламувати свічення плюс, з чого не буде мав доходу п'ять. Так. І хто буде мав доход з того? То працівники війська, які краднуті маски, які війська вижутили на смітник, розумієш, ні? Так. Ну, хто буде мав зиск від того, розумієш, ні? Так. Така правда, розумієш? Можна ще пошняти з цього, але то однак шкоди є направду дуже, бо люди так. Люди стосують, шкодять своєму здоров'ю, а пізні пошукують допомоги. Ну самі дурні роблять, ну а що ти зробиш? Ну зроблять. Ну. Я їм пропоную скутечні методи, а не відвертні. І віж, що це цікаво, ніхтори мовлю, більшості людей мовлю, що робити, що не робити, і не вінці роблять того, що мовлю, не робити. Якби цим, то одротні на них взяла. Ну, мовлю, що ти робиш? Ну, ти ж мені мовлю, то робити. Я мовлю, то не робити то. Ну. Може бути одротні? Може бути часами, чим робити одротні. Руб то, і він би того не робив. Ну. Ну. Ну, чоловік із дивним створенням, ну, і бачиш. Да. Сам мусі вибрати, ну, що би не мовити, чи сам чоловік мусі зацедувати. Добре. Ну, хто забачив мій фільмик, ютро покупить маску, а поюча родина повяже, то... І він не глядав фільмик. Ну, то треба дати ще цей фільмик поглядати іншим членкам родини, щоб не повідали, що ти дурень, що ти покупив. Ну, так. Я тут розпрацьовую цього життя велі методи простих і скутечних, а люди потім пізні купують таблетки за щеки, піють трутізну і замість того, щоб скутечні направляти своє здоров'я. Добре, ну, життю всім здоровка, свічця, плуца, обов'язково. Пам'ятайте, що... за відповіді на питання. Дякую теж, Руніш, до відзення. До відзення, 6.